Львові створили новий паркінг. Довкола ринку Вернісаж об'єднують 4 автостоянки в одну закриту зону. А саме на вулицях Вірменській, Лесі Українки, Низький замок та Театральній. Розпочали з останньої, відтепер в'їзд туди став платним. Ціна 8 гривень за годину. Окрім цього, у центрі міста збільшують і пішохідну зону. Проїзд транспорту ще однією вулицею Михальчука вже днями заборонять. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху. Відтак, на в'їзді в вулиці Михальчука з вулиці Наливайка встановлять знак «Пішохідна зона». З іншого боку, вона примикає до проспекту Свободи, але в'їзду для автомобілів звідти на неї немає. Нагадаю, вулиця Михальчука належить до переліку вулиць, які мають стати непроїзними. Наступним мало би бути впровадження малого транспортного кільця, тому що воно, власне, зв'язує нас від того, щоб робити цей пішохідний променад. Може початися він від площі Малинівка, потім вулиця Ференса Ліста, вулиця Банківська, у нас вулиця Крива Липа вже є пішохідною, вулиця Курбаса теж пішохідною, ну і ми впритул дійшли до цього району.